Україна чекає затвердження нової військової допомоги від Сполучених Штатів ще з минулого року. Прийняття позитивного рішення у двопалатному Конгресі допомогло б посилити обороноздатність України, зокрема у постачанні боєприпасів та отриманні нових сучасних систем ППО. Сенат дав своє добро ще у лютому, Конгрес вже тягнув, і ось нарешті спікер Палати представників погодився розглянути це питання у новому законопроєкті, текст якого обіцяють оприлюднити. Чи ухвалять підтримку України? Дивіться далі. Палата представників Конгресу США готується проголосувати пакет військової допомоги для України. Голосування тривалий час відкладалося через суперечки між республіканцями і демократами. У комітеті розвідки палати закликали не зволікати з допомогою. На засекреченому брифінгу наш комітет був проінформований про критичну необхідність надання Україні військової допомоги на цьому тижні. Сполучені Штати повинні протистояти загарбницькій війні Путіна зараз, оскільки ситуація в Україні є критичною. У лютому Сенат ухвалив пакет військової підтримки іноземним партнерам на 95 мільярдів доларів. 60 мільярдів доларів передбачені для України, 14 мільярдів – для Ізраїлю, решта – для Тайваню. Спікер Палати представників Майк Джонсон пропонує розбити документ на 4 окремі законопроекти. Ми проголосуємо за допомогу Ізраїлю, допомогу Україні, допомогу Індійсько-Тихоокеанському регіону, а потім частина, яка включає наші пріоритети національної безпеки. Майк Джонсон вважає, що по деяких позиціях допомогу треба надавати у вигляді позики. Базовий текст матиме деякі з наших нововведень щодо відповідального фінансування. Ми багато говорили про концепцію кредиту для України, і, звичайно ж, цей фрагмент не вийде за межі. Загальна концепція залишається незмінною, куди буде спрямовано фінансування. І ви побачите, як палата це розгляне. Після атаки Ірану на Ізраїль президент США Джо Байден та лідери Конгресу дійшли згоди щодо підтримки Ізраїлю і України. Всі впевнені, Тель-Авів та Київ потребують допомоги якнайшвидше. На думку демократів, її краще поєднати в один пакет. Республіканці проти. Натомість трампісти Марджорі Тейлор Грін та Томас Масі закликають до відставки спікера у разі, якщо він поставить на голосування допомогу Україні. Дебати загострюються на тлі підготовки до президентських виборів у США. Thank you, everybody. Зволікання з допомогою погіршує ситуацію в Україні, каже президент Володимир Зеленський. І коли Україна каже, що союзникам не можна заплющувати очі на російські ракети і дрони, це означає, що треба діяти. І діяти сильно. Не риторикою захищається небо. Не думками обмежується виробництво ракет і дронів для терору. Агресор досі обходить санкції, а затягування з голосуванням по допомозі дає йому впевненість у безкарності, каже Зеленський. І те, що санкції проти Росії все ще обходять, і те, що ми в Україні місяцями чекаємо на життєво важливий пакет підтримки, те, що ми досі очікуємо голосування в Конгресі, свідчить про те, що так само місяцями наростає самовпевненість терористів. Не можна більше втрачати час. Україна якнайшвидше потребує посилення протиповітряної оборони, наголошують у Києві. Наявність потужних систем ППО – це важлива передумова для перемоги у війні та для захисту європейської безпеки. Нам терміново потрібні додаткові системи «Патріот» та інші сучасні системи ППО, озброєння та боєприпаси. Закликаю всіх наших партнерів до неординарних і сміливих кроків. Ця війна не може і не повинна бути нормалізована. Українська протиповітряна оборона тепер захищає не лише українське небо від російського повітряного терору, але й сусідні Молдову, Румунію та Польщу від безпосередньої загрози проникнення ракет і безпілотників у їхній повітряний простір. Фінальні голосування по військовій допомозі Україні, Ізраїлю та Тайваню Майк Джонсон планує поставити на 20 квітня. Як пише американське видання Axios, про це спікер написав у листі до членів Нижньої палати Конгресу. Якщо Палата представників США підтримає ці законопроекти, за процедурою далі має відбутись голосування у Сенаті. Сергій Шепель, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне».